цьому ресторані звана вечеря. В меню лише 5 страв. Всі вони з кулінарної збірки стародавніх рецептів Кіровоградщини. Їх збирали по всіх кутках регіону 3 роки в рамках етнічного проєкту «Баба Єлька». Можна сказати, що це 3 закуски. Це холодяна риба із села Грушок, це пшеняна ковбаса і ще один секрет від шеф-кухаря. Також салат із буряка. Буряк – це досить така популярна і традиційна страва для наших господинь і незаслужено забута. Я називаю його суперфудом. І фішкою, коронною стравою буде запечене м'ясо із картоплею пуканкою. Деякі страви гостям знайомі, а дещо куштують вперше. Дуже смачно відчувається риба, відчувається чітко сіль. І це інтерпретація з каперсами, то відчуваються ще й солені каперси. Заливна риба в нас, ми її називаємо. Холодяну рибу теж. До речі, чоловік мені з олією, і я тепер зрозуміла, чому це пішло від бабусь прабабусь. Дуже цікаво, коли народні рецепти, да, дуже такі старі, дають їм право на життя, і в такій інтерпретації дуже класно. Ще і те, що вийшла книга, це просто не може не радувати. Втілив у життя давні рецепти кухар Василь Дерев'янко. Дещо осучаснив подачу. Вважає, Кіровоградщина може отримати власний гастрономічний бренд. У нас, допустимо, в Україні це в основному закарпатська кухня, хорошо всім відома, одеська кухня. Зараз набирає обертів це київська кухня, а нашої нема. А думаю, то чому б не спробувати? Поки що було трохи страшно, бо тут треба знати багато що, і то, що історія, то, що по регіонам і так далі, але спробував. То перевраз, коли ми провели вечерю, сподобалося, і воно так, мусить, пішло само собою. Таку звану вечерю в ресторані влаштували вдруге. Чи будуть ще, поки не вирішили. Але кілька страв зі збірки «Смачна кропивничина» в меню ресторану додали. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.